На Рівненщині співробітники Служби безпеки України викрили групу бурштинових злочинців. Правоохоронці встановили, що четверо мешканців одного з районів області скуповували у місцевих мешканців незаконно видобутий сонячний камінь для подальшого продажу за кордон. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання учасників нелегального бізнесу оперативники вилучили майже 50 кілограмів бурштину серцю та вже оброблене каміння. Окрім того, в підсобному приміщенні одного з ділків виявлено знаряддя для видобутку та обробки каменю. За попередньою оцінкою, вартість вилученого каміння та обладнання становить понад 2 мільйони гривень. Наразі тривають слідчі дії та вирішується питання щодо оголошення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу.